Всім привіт! Мене звати Віра, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу записати відео, яке буде називатися «Парфумерний щоденник», власне, як і назва мого каналу. Я вже записувала таке відео минулого року, мабуть, і тоді люди сприйняли це відео доволі позитивно, було дуже багато хороших відгуків. Суть цього відео полягає в тому, що кожен день протягом тижня я буду записувати такі маленькі відео і буду показувати вам, яким парфумом я користуюся. Ну, сьогодні, завтра я запишу відео, покажу, що, чим я буду користуватися завтра, і так протягом всього тижня. Сподіваюсь, вам буде цікаво, і сьогодні в нас понеділок, і перший аромат, який я обрала для сьогоднішнього дня, це аромат від бренду Maison Margiela, який називається Beach Walk. Я дуже полюбляю цей аромат, купувала собі його ще взимку з рук, але флакон майже повний, мені здається, там не було, може, там декілька пшиків, і це 100 мл. Це для мене аромат, я, мабуть, нанесу його ще раз, тому що останній раз я його наносила ще зранку, тому давайте зробимо ось так. Це аромат літа, як я вже сказала, я його купувала взимку, тому що була вигідна пропозиція, але от зараз тільки я сьогодні перший день почала користуватися цим парфумом. Це для мене аромат літа, спогадів про якісь подорожі, про море. Тут багато солі, він такий солоний. Для мене це аромат солоної карамелі. Також тут є мінеральність від цієї солі. Я відчуваю таке враження, начебто я нанесла на себе якийсь санскрін, мабуть, потім пішла купатися, вийшла на берег, щоб перепочити, і оця солона вода висохла і залишила такі кристалики солі на шкірі. Ось таке враження в мене від цього аромату. Тут також заявлені білі квіти, не пам'ятаю які, але відчувається така легка квітковість. І мені подобається цей аромат тим, що він не нав'язливий, не напряжний. Я ще є таке слово українською мовою, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Він не душить навіть у спеку, мені здається, навпаки, я дуже полюбляю його носити влітку, в таку спеку, він тоді розкривається ще краще, ці білі квіти розквітають ще більше. Також тут я відчуваю трохи-трохи кокосу, не пам'ятаю, заявлений він в пірамиді чи ні, але є щось таке солонувате кокосове, не солодкий кокос, а навпаки солоний. Ось таке враження в мене від цього парфуму. Дуже його люблю. Ну і ось такий вибір мій на сьогодні. Привіт! Сьогодні вівторок, другий день цього відео, і сьогодні я продовжую розповідати вам, якими парфумами я користуюсь впродовж цього тижня. І сьогодні в мене аромат від бренду Parfum de Marly, який називається Cassili. Дуже полюбляю цей бренд. Вже неодноразово я вам про це розповідала, і в мене було дуже велике відео, де я розглядала всі свої парфуми від Parfum de Marly, не лише жіночі, а й чоловічі. Також робила рейтинг, обирала свій найулюбленіший, і цей аромат був на першому місці серед усіх. І я не відмовляюся від своїх слів, дуже-дуже полюбляю цей аромат Cassili. Так, про що ж цей аромат? По-перше, я сьогодні вдяглася в кольори цього аромату. Мені дуже подобається, як виглядає цей флакон на тлі такого самого кольору цієї худі. Дуже прикольно. І аромат пахне так, як цей колір. Це кремовий, ягідно-фруктовий йогурт. В ньому є кислі аспекти від фруктів. В піраміді заявлена слива, але я все ж таки більше відчуваю якісь персики,
Ну, може, сливу, також тут заявлена червона смородина, але от смородини такої я не відчуваю. Також є лактонність, яка додає цьому аромату такого кремового звучання або відчуття навіть, відчуття, що це такий густий йогурт. І також тут є франжипані, який додає такої якоїсь екзотики, трохи тропічності цьому аромату. Тож це, як я вже сказала, фруктово-солодкий, кремовий, квітковий трохи аромат, який висить просто коконом в повітрі навколо мене. І мені здається, що він не дуже шлейфовий, але він сидить от десь на такій відстані від мене, і я його постійно відчуваю, але він не заповнює всю кімнату, тому цей аромат, мені здається, дуже добре підходить для якихось таких приміщень, може для офісів. Я його носила в офіс, і все було нормально. Ось такий був мій вибір на сьогодні. І якщо ви теж знаєте цей аромат, пишіть мені в коментарях, а ми зустрінемося з вами завтра. Привіт! Сьогодні третій день, середа. Я продовжую вам розповідати, якими парфуми я користуюся впродовж тижня. Як ви бачите, в мене сьогодні нова локація під кущем буску. І логічно було б, мабуть, взяти і аромат з нотою буску «En passant» від Фредеріка Маля. Але сьогодні погода внесла свої корективи, і тому я вирішила взяти щось трохи тепліше. І ось такий в мене парфум на сьогодні. Це Dior Homme Intense. Це чоловічий парфум. Парфум мого чоловіка, який зараз тримає камеру. І це аромат з ірисом. І спочатку він розкривається морквяним соком, коли його наносиш одразу. Але через декілька хвилин морква уходить, залишається пудровий ірис. Трохи солодкий, трохи деревний. Мені дуже подобається цей аромат на таку трохи прохолодну погоду. Взагалі я ношу його восени. Але зараз у нас така погода, яка дуже нагадує осінь. Тому вирішила сьогодні взяти його. Не дуже часто його ношу, але іноді під настрій дуже він підходить. Все, думаю, на сьогодні це все. І зустрінемося завтра у четвер. Ти хочеш також в кадр до нас? Ну, давай. Подобається аромат? Привіт! Сьогодні четвертий день, четвер, я знову в новому місці, і зараз я навіть не в Швеції, а в Осло. Ми приїхали на декілька днів сюди, і зараз я знаходжуся на даху опери, і можете побачити, як гарно з Осло. А тепер повертаємося до наших парфумів. І сьогодні в мене це молекула Eccentric Molecule 02, якщо бути точнішим. Ось так воно виглядає. Сьогодні мені захотілося чогось незвичайного, і взагалі я колись казала, що спочатку мені цей парфум не дуже сподобався, він мене не зацікавив, але зараз мені він дуже подобається, і я всліпу плутаю його дуже часто з бергамотом від Лю-Лябо. А потім, коли я впізнаю, що це таке, він розкривається для мене таким пильним ірисом, трохи вологим. Це дивно звучить, але такий пильний, вологий ірис. Щось таке, таке в мене від нього відчуття. Цікавий, дуже-дуже довго тримається на мені, дуже шлейфовий, заповняє всю кімнату. Я відчуваю його навіть на наступний день. Декілька пшиків хватає. Ось такий в мене сьогодні аромат. Сьогодні п'ятниця, п'ятий день, і зараз ми знаходимося в музеї Едварда Мунка в Осло. Вже подивилися експозицію. На жаль, славнозвісного крику не було, там їх три варіанти. І сьогодні була літогравюра представлена, а всі інші були зачинені. І аромат я сьогодні обрала для себе від бренду Room 1015 або Room 1015, який називається Cherry Punk. Це для мене покращена версія вишні від Tom Ford Lost Cherry, тому що вона більш
стійка, як мені здається, більш така потужна, і тут вона змішана з дегтярною грубою шкірою. А для мене цей аромат наче поєднає в собі два аромати Тома Форда, це Lost Cherry, а також Tuscan Leather. Це така дуже насичена, спіла вишня і груба кожа із Tuscan Leather, і тут воно поєднується в одному. Мені дуже подобається це поєднання, цей аромат, і я думаю, я придбаю собі повноцінний флакон, коли в мене закінчиться цей, і буду насолоджуватися їм ще дуже довго. Сьогодні субота, і сьогодні я вам знову розповідаю про свій аромат дня. Зараз ми знаходимося на Акербріге, це такий сучасний район Осло. Вивчаємо, що тут є, дуже цікаво, дуже гарно тут. А аромат в мене сьогодні від Карнер Барселони, який називається Пало Санто. Це новий для мене аромат, я нещодавно придбала собі ось такий тревел невеличкий, і мені дуже подобається. Тут заявлений ром, я дуже відчуваю цей ром, він такий алкогольний, але з іншого боку дуже теплий, приємний. Солодкий, ванільний, і тут також є молоко заявлене або якісь молочні ноти, і вони теж відчуваються, додають таку м'якість цьому аромату. Перше враження дуже гарне, мені дуже подобається. Привіт, сьогодні останній день, неділя, і сьогодні ми вже уїжджаємо з Осло додому. І на сьогодні я обрала парфум, який в мене є у великому флаконі, але я зробила собі такий відлевант. Це аромат від BDK, який називається Grey Chanel. Це аромат чаю, м'якого сандалу та спецій. Тут є кардамон, і він відчувається. Але для мене цей аромат такий, він не дуже гучний, хоча мій чоловік каже навпаки, що для нього це дуже гучний аромат, для мене ні, це такий аромат для мене білої сорочки, щось таке. І він дуже підходить під сьогоднішню погоду, така хмарна, сіра погода, ось щось таке, і сам аромат теж називається як сірий. В нього в назві є слово «сірий», тому якось все сьогодні совпало. Якщо знайомі з цим ароматом, пишіть мені. І також пишіть, як вам таке відео, коли я записую кожен день впродовж цього тижня всі свої аромати. Чи подобається вам, чи краще це робити потім все в один день. Не знаю, буде цікаво послухати, що ви думаєте. І побачимося з вами в наступному відео. Всім пока!